Доброго дня! Вас вітає Ямпільське інформаційне агентство. І в форматі «Редколегії» ми пропонуємо обговорити головну тему цього тижня. В понеділок ми запропонували вам декілька тем для обговорення, але після заяви генерала Наєва всі питання відпали самі собою і тема обралась самостійно. Сьогодні ми будемо говорити про вимушену або примусову евакуацію людей з прикордонних громад. Пропоную послухати слова генерала Наєва. Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації. Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Перебуваючи в одному із населених пунктів, переконав одну родину виїхати терміново, тому що була безпосередня небезпека. Я закликаю всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати. Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю. Заява Наєва спричинила справжню паніку, тому що поняття прикордонної зони на Сумщині досить неоднозначне. Але чи є для неї підстави? Я вважаю, що підстав для цього абсолютно немає, адже сам Наєв за 3 дні до цього звернення запевнив журналістів Суспільного, що наразі повторного наступу на Сумщину не передбачається. Тобто ти хочеш сказати, що, можливо, Наєва не так зрозуміли? Можливо. Давайте подивимось звернення. Такі наміри у противника не відслідковуються. Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатні для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів. Ми постійно ведемо розвідку, відслідковуємо ситуацію і завжди адекватно реагуємо. Якщо ворог збільшить свої сили, є відповідно домовлений з Генеральним штабом Збройних сил України, нам є проведені відповідні розрахунки і нам нададуть відповідне підсилення. Як бачимо, контекст заяви Наєва стосувався міста Білопілля і Білопільського району, де ситуація більш загострена, ніж у нас. Але стверджувати, що у нас безпечно, також ми не можемо, так? Звісно, не можемо, бо не можна не помітити активізацію присутності ворожих ДРГ на Сумщині. Чого тільки варте, коли розстріляли 6 людей, працівників лісгоспу в Серединобудській громаді. Буквально нещодавно село Ходина Шилиїнської громади 2 людей загинуло, 1 поранений. Також не можна забути про спробу прориву державного кордону ворожої ДРГ в Свейській територіальній громаді. Ти влучно згадав про спробу прориву російської ДРГ в районі села Ходина Шалгінської громади. Коли ми дізналися про те, що в цьому районі загинуло 2 цивільних осіб, то зробили запит до військових, також до місцевої влади з проханням надати нам дозвіл приїхати зняти сюжет. Отримали відмову, але коли стало відомо, що це результат роботи ДРГ, то все стало на свої місця. Натомість я знаю, що ви отримали дозвіл, щоб відзняти репортаж в іншому прикордонному селі. Так, але ми не будемо називати назву цього населеного пункту. Я думаю, що всі мешканці колишнього Ямпільського району легко здогадають цей населений пункт. А для чужих, хай це залишається темниця. Так. Скажи, чи далека тут Росія? Да, близько Росія в нас. От вона, 2 кілометри Степановка, наверное, 0,5 кілометра веселый гай, и лух, и начинается Россия. Россия, я скажу, что она стреляется и с утра часов, с 4 и ночью, и те шахеды летят. Мы это все бачим. Чего ты не бачишь? Шахеды ты не бачишь? Бачим, мы это все бачим. Летят и думаешь, куда его ховаться. Страшно, страшно, страшно. Если бы у нас, одна я бы сказала, что надо выезжать. Я, например, считаю, если такое будет, как это первый день, то летели эти ракеты, конечно, надо выезжать. Потому что, куда? Другое дело. Тоже, что нам скажут, куда? Может, автобусы будут давать, может, не будут давать. У нас свой автобус, пожалуйста. Сели, куда сказали, да куда-нибудь хоть бы. А еще зараз вам пропоную там какое-то житло? А у 6-й там, чи може там подалі, поїдете? Ну, хіба ж не поїдемо, всі поїдуть. Оце зараз, так?
Ні, ну зараз нема бомбіжки, розумієте? Ну, може, поздно, друге діло. Ну, я ж кажу, що ви не представляєте, як це було. Літіли у нас отак вони, отак зігзагами літали, літали, літали. І всі люди попугалися. Я ж кажу, що ви знаєте, що діли? Повиходили всі, і всі люди ахали. А мені навіть, я думала, інфаркт буде. Якщо коротко підсумувати, то люди до останнього чекають і не хочуть виїжджати. Але, ну, може тому, що село не знаходиться так під постійними обстрілами. Ну, я скажу так, що навіть це конкретне село ще не обстрілювалося. Обстрілювалися громади, населені пункти, які поруч. Дійсно, коли ми їхали, чули потужні вибухи. Але саме село, дякувати Богу, на даний час не обстрілювалося. Але така ситуація, в принципі, всюди. Давайте згадаємо наш же сюжет тижневої давності із села Білокопитове Глухівської громади. Це село за 300 метрів від кордону, яке обстрілюється постійно. І в наступному синхроні буде говорити жінка, діти якої постраждали від ворожого обстрілу буквально за добу. Ну, ми стояли возле хати, почули ми вихід. І все, воно ляск. І заглушили уши, і воно нічого не чутно, і ми побігли в підвал. А вже як забігли в підвалі, ми побачили, що кров у малого. Ну, потім воно три рази це було. Затихло, потім приїхали, повезли його в больницю. За моїх дітей їх контузія. Ну, сказали, воно пройде. А у племянника осколок в голові достали. Ну, нічого. Костка все ціла, і воно в тканях застряв. Так. Про ваших, як вони зараз вдома? Чи... Вдома? Нічого, бояться. А так, нічого, як все буде. Не плануєте виїжджати? Ні. А куди їхати? А ще таки, чи часто у вас такі ситуації? Часто. Ну, таке, такого не було, як вчора. Ну, по полям, там, заставам кидають. Ну, так. Думаю, що буде доречно послухати слова офіційної особи. Це староста Білокопитівського старостинського округу Олександр Милка. Територія Росії знаходиться поруч. Є такі будинки, де до кордону з Російською Федерацією по 300 метрів. А так, якщо від центру села взяти, це десь 500 метрів, 600 метрів до кордону. Отак ми живемо на границі з Російською Федерацією. Я не знаю, це якесь чудо, що ніхто не пострадав, що діти залишилися живі. Рядом будинки, тут теж повилітали вікна. І було три прихода було, одна міна, це лігла отут найближча міна, і поруч тут метрів 20-30 від того місця ще дві міни прийшло. Також в цей день, другої половини дня, біля озера теж відбувся обстріл. Ну, також там одна дитина ловила рибу і теж дуже перелякалася, так як метрів 200 від неї теж пролунав вибух. А чи забезпечені люди в прикордонних громадах хоча б мінімальним там продуктами харчування? Я скажу однозначно так, і не мінімальним. Навіть в тих селах, які розташовані за 100, за 200 метрів від кордону, регулярно заводяться продукти харчування, в магазинах вони є. Туди приїжджає пошта, пенсіонерам приносять пенсії. До речі, це підтверджує і наша співрозмовниця Антоніна. Все привозять, давали нам і гуманітарку, чи дають, і в магазині, слава Богу, все є. Пенсію возять. Ми довольні всім. Аби тільки війна кончилась. А от розкажіть, чи швидка допомога приїжджає, чи у вас тут фельдшерський пункт є? Як воно? Приїде у четвер, де нас врач. Дзвонили мені з медпункту, казали, що приїде врач. Так у вас время час від часу приїжджає, так? Ага. І вас попереджають? Попереджають, ми ходимо, давлення міряють, нам кардіограму тут. А наскільки часто? Раз у місяць. Раз у місяць. А фельдшер є, якщо що? Немає. Немає, так? Ну, це нам треба у село, щоб був фельдшер. Хоча б медсестра, щоб уколи робила. Потім тут всі пожилі. А часто буваєте з весі, там, в Ямполі, що це? Ніколи. Не їздите, так? Не буваємо. Нема на чому їздити. Автобуси ходять у вас? Ну, рано йде, поздно приходить додому. Це день треба стратити, щоб поїхати туди. А яка ситуація з мобільним покриттям у прикордонних громадах? Ну, я можу сказати лише про свій досвід. В кожному населеному пункті, навіть прикордонному, де ми були, я постійно був на зв'язку. Мобільний інтернет то зникав, то з'являвся, але можливість робити телефонні дзвінки була постійна. Яке у вас покриття, який оператор?
Водафон. Але я думаю, що те саме і на Київстарі. Але я вам скажу, що проблема більш ширша і стосується вона російського телебачення. Навіть не так. Відсутності українського телебачення у цих прикордонних селах. Чому це важливо? Буквально взимку ми були в селі Марчихіна Буда і почули від людей наступне. Когда у нас Украина будет показывать, что мы с ночи до утра смотрим в эту несчастную Россию? Зачем? И никому дела нету. А украинские каналы не берут, да? Нет, ни одного украинского канала не показывают. Это у вас по обычной антенне, да? Вон где стоит. Ага. Крутили, так ничего и не сделали. По тарелке кое-как еще ловит. Не надо мне ни хлеба, ни пирогов, ничего. А сделайте нам Украину. Или мы не в Украине живем? Неужели такая проблема? Ну, зима була півроку вже назад. Можливо, ситуація змінилась. Чи відомо вам це? Я думаю, що ситуація в тому селі, де ми були, не змінилася. Але в інших населених пунктах ситуація інша. І ми про неї спитали у нашої співрозмовниці Людмили. От що вона каже. Від ви новості? Новини читаєте? Із телевізора, із ноутбука. Телевізор у вас, так? Да. А які канали беруть? Усі. Всі це які? У нас тарелки, дві тарелки, нам зробили повністю 78 каналів. Угу. Всі в нас канали є. І СТВ, 1+1, і, ну всі. І Україна 2, все у нас є. Так що ми всі новини знаємо, обов'язково, кожен день ми включаємо, у нас день робить телевізор. А говорить, що російське телебачення тут? У нас немає. У вас немає? Немає. Ми його не хочемо, воно нам не треба. Ну, а так, не знаєте, люди не приймають. Ну, кажуть, що от на звичайну антенну тут дуже добре бере російське телебачення і дуже погано українське. Ви знаєте, у нас тут Т2 антенна, але ми її вбрали, тому що вона нічого не показує. А інтернет у вас є? Є, звісно. Є. А мобільний телефон, ну, мобільний інтернет чи провели вам? Під землею у нас провели. У нас був такий раніше був. Ну, а зараз у нас все время інтернет постійно. Такого, щоб не було. Свиською, напевно, так? Да? Да, свиською. І якість задовольняє? Очень молодець, хороший у нас. Быстрий такий. Так що хорошо. Насчет связи нормально. І насчет на чоловік онкологія, ми тільки позвонили скорую, минут через полчаса там більше. Приїжджає і два рази на 4 рази на місяць все одно приїжджає. Так що ми не обіжаємося на це. Тобто робимо висновок, що в прикордонних громадах люди можуть дивитися національне телебачення тільки з допомогою інтернету та супутникових тарілок. Т2 не працює. Так, в принципі, можемо сказати, що доступ до українського телебачення є, до правдивих новин. Але ж ми з тобою розуміємо, що поставити супутникову антенну може собі фінансово дозволити далеко не кожен мешканець, тим паче, прикордонних громад. Що там роботи особливо немає. Але ми ж пішли далі і розпитали ще одного співрозмовника, це Олександр. І він нам сказав, до речі, що інтернет дуже якісний. Це, до речі, стосується і Марбуда, всіх прикордонних сіл. Ну, давайте, пропоную його послухати. Чи бере українське телебачення у вас? Ну, мене лично не показує. Останнє время, ну, вже, наверное, я не знаю, місяця 4 точно не показує. Нет сигнала і все. Може, що-то у мене з антенни. У тебе показує все? Тобто Т2 раніше показували Україну і Росію? Так, да, так, да, тепер тільки Росію. Україну не показує. Ну, ми через інтернет все. Дивимося. Ваш канал дивимося по інтернету. Лайкаємо, коли треба. Дякуємо. А чи інтернет якісний? Інтернет чіткий. У нас же ж провідний провели. Ну, не во всіх, ну, чіткий, взагалі. Исключительно. Кто за? Осенью в прошлом году, це ж вони провели. Полсела вже такого. А так у нас вайфаєвська ж вишка стоїть. Ну та й трошки подзависає буває. Ну, все равно нормально. Угу. А мобільний так, зв'язок? Мобільний слабий. Ну, наверное, в связи з действиями цими воєнними може. Раніше якщо. Да, раніше як-то в одному місці МТС, у другому діджус хоч знайдеш, а зараз. Ні, через інтернет дзвониш по Wi-Fi чи потім по Viber'у, нормально. Послухали, тепер давай зробимо висновок. Як ти вважаєш, чи треба цим людям виїжджати з небезпечної зони? Ну, тут дуже так неординарне рішення можна прийняти. З однієї точки зору і треба виїхати, з іншої можна і сидіти далі, поки ну, до останнього, до гарячого. І я вважаю, що кожна людина має прийняти сама за себе рішення, і кожна людина спонукає щось своє.
так би мовити, з якої точки зору прийшов ти? Відповіді на це питання в мене також немає, але я переконаний, що триває війна, і в цей період ми маємо довіряти нашому військово-політичному керівництву. Тобто, якщо є якісь рішення прийняте або на обласному, або на державному рівні, про те, що саме цей населений пункт має бути евакуйований, то виїжджати потрібно. Інша справа, що місцева і державна влада має забезпечити належні умови, звісно, для цих людей, які будуть переселятися. Так, і для самого... теж, до речі, велика проблема, тому що багато людей прямо кажуть, що я не буду жити в лікарні, я не буду жити там, де в кімнаті 10-20 людей. Ну, звісно, ніхто не хоче проміняти свій затишний будинок, де все є, де ти прожив все життя, на просто нічого. Ти не, до речі, не обов'язково затишний. Ну, будь-який так. Власний будинок, він свій. Так, так, він просто і свій. І людина виїжджає невідомість. Але я думаю, що якщо були позитивні приклади, то що з того села людина телефонує, я виїхав, я живу нормально, десь це Шостка або навіть далі, можливо, інші регіони, то я думаю, інші люди поїхали б. Так, так, я думаю, так. А так, ну, людям просто нікуди їхати, і вони думають про те, що кому я там потрібний, на що я туди буду їхати. І залишаються просто сидіти до останнього. Такі висновки. До такого ми прийшли з Олександром. Закликаємо мешканців прикордоння берегти себе. Так. І до наступного тижня.